Реорганізація, оптимізація дитячих лікарень планується для збільшення якості надання медичної допомоги жителям Комунарського району в тому числі. Сьогодні повідомила телефоном Суспільному виконувачка обов'язків начальника комунальної установи «Адміністрація з питань охорони здоров'я» Запорізької міської ради Олена Литвиненко. Міській дитячій лікарні номер 1 розташований на території Комунарського району. Відсутня можливість надавати послуги мультидисциплінарної команди, послуги хірургічної, травматологічної, анестезіологічної допомоги. Згідно пакетів, які медичні заклади уклали з Національною службою здоров'я України, дитяча лікарня номер 1 уклала 2 пакета з Національною службою охорони здоров'я на стаціонарну допомогу. Міські дитячі лікарні номер 5 укладено 13 пакетів. В міській дитячій лікарні номер 1 зберігається надання повністю допомогу як амбулаторну вузькими спеціалістами лікарні, так і соматичну допомогу хворим, які не потребують спостереження анестезіологічного.